Доброго ранку, Луганщина, доброго ранку, Донеччина. З вами Світлана Попова. І сьогодні я надихаюся на Сєвєродонецькій книжковій толоці, яка, до речі, вперше проводиться у нашому місті. І хочу вас познайомити з надзвичайною людиною, поетом Миколою Сергієнком. Всім вам відомий, він більш під псевдонімом Микола Джміль. Доброго ранку, пане Миколо. Доброго ранку. Дійсно, мене знають зараз більше як Микола Джміль. Якщо буде зустрічне запитання, чому ж таки Микола взяв такий псевдонім? Звичайно. Да. То я скажу, далекий 2001 рік була написана, мною написана була політична поема до тих політичних акцій «Україна без Кучми». І вона була доволі гостра, і я їхав на цю акцію за тиждень до великого зібрання тої акції. Я знав, що я кожен день буду читати цю поему багато разів. Ну, тоді не на Майдані було, а всі події відбувалися на Хрещатику. І я зрозумів, що якось треба мені дожити до тієї акції, щоб мене не заховали десь за ґратами. І треба перестрахуватися. Не те, що я там дуже боявся, але щоб все-таки дожити до тієї акції, мені хотілося в акції поучаствувати. От, і мені треба було взяти псевдонім. Я спочатку думав, що це буде Микола Шершень. А потім добре подумав, ну думаю, Шершень — це таке створіння, яке кусає і правих, і неправих, зле таке. А я ж не злий, я в душі є добра людина. От і Бог дав мені наснагу цього Джміля взяти. І ви знаєте, дуже органічно він влився в мою творчість, що той образ Джміля є в ліричних творах, там в книзі «Коло» там є 4 поеми про пори року. Так Джміль там є і в осені, і в весні, і навіть взимку. Він там Джмілик там замерзав. Ви є завжди і всюди. Так, так, так. Чудовий у вас псевдонім. Мені дуже важко назвати вас поетом-романтиком, бо ви часто густо пишете на злободенні теми, як ви вже самі сказали, часто пишете на теми, які ось зараз прямо нас оточуються, політика. А сьогодні ви презентували у Сєвєродонецьку свою збірку «Коло». Про що вона? Збірка «Коло», зараз вона перед вами, це є збірка всіляких різнопланових творів. Це і, по-перше, ліричні твори, твори про кохання, дуже гарні, дуже. Я не побоюсь цього сказати, можливо, хтось каже, там кожен гарно вихаляє своє болото, але я знаю, що відгуки від людей, що от, багато людей говорять, що ми такі рідко бачимо і є можливість прочитати такі гарні ліричні твори про кохання, маю на увазі. Крім того, є там серйозні твори такого духовно-філософського напряму. Це поема «Сон», поема «Прометей» і поема… Так, і щось є, якісь паралелі починаються із Шевченком, згідно назви? Можливо, можливо, не тільки Шевченком, а можливо, там на одній з презентацій в Києві один мастистий, всім відомий поет, під час презентації він сказав: ви знаєте, ваші, ви читали там уривки із «Сну» і поема «Прометей», їх можна порівняти з найліпшими, найкращими творами Івана Франка, поемою «Мойсей» і поемою «Смерть Каїна». Хоча це були дійсно мої сни. І навіть той «Прометей» – це другий сон. А сон, який так і назва поеми «Сон», мені наснилось в 2001 році, після тих акцій «Україна без Кучми», в якийсь момент я відійшов, а тоді вони всі так трішки-трішки загасли до влітку 2001 року, після побиття, першого побиття, мабуть, народ про це мало знає, але на 9 березня, на день народження Шевченка, було перше розігнання і побиття людей. Вранці Кучма повинен бути там квіти покласти, а студенти, їм не заважали, але стояли там намети, їх студентів побили перший раз. А потім, коли вже народ на захист тих же студентів, там 5 чоловік було арештовано, і ми таку акцію пройшли до міністерства, там внутрішнього підійшли, і біля президентського палацу було вже сильне побиття, було багато молоді побито і заарештовано. Саме від таких вражень у вас народжуються ваші збірки? Сон більше від того, що я мав гріх, я не побоюся слова, гріх відійти від тих. А по суті діла не тільки це мій гріх, а весь народ тоді якось
ну, побиття, розігнали. А акції спочатку були багатолюдні такі, а на літо, можливо, це от літо, воно не до політичних акцій. Всі політичні акції у нас відбуваються або восени, або взимку, або рано на весні. Влітку відпочивають всі. Так, да, а влітку відпочивають і політичні лідери десь відпочивають, і акції якось засають. Але я дуже, мабуть, душі це спереживав, і я брав на свою душу цей гріх, що це моя, мій гріх, що я, от, такі, як я, от люди так пристають думати за Україну. І наснився той сон, так я її назвав, але наснився він був такий яскравий, це була пустеля, це було сонце, я і пісок, і пустеля, і більш нікого. І в цьому сні я пережив і день, і вечір, і ніч, і знову день, і знову, це багато-багато днів, він був такий реальний. Що його запам'ятав так сильно, що, по-перше, його цей сон розповідав майже 40 хвилин, їдучи за кермом автомобіля з Горлівки до Бахмута, де я на той час працював, і розповідав цей сон. І це запам'ятав, але я ж не поетичний твір розповідав, я в прозі розповідав. А через багато років, через, мабуть, 5 чи 6 років я його заримував. А скільки виношувалася саме збірка кола повністю? Збірка коло, мабуть, десь біля 5 років теж виношу. Хоча і твір, єдиний твір, а тіло – це не збірка, це єдиний твір, роман або поема, як одне ціле, теж писалось 5 років. Про що Атіла? Про що Атіла? Ну, якщо коротко, це велика історична, епічна поема про наше славне минуле, про масштабно славної України. Так, це дуже масштабна. Задумка мене була, винашувалась доволі, ще, мабуть, більше, не 5 років, а задумка мені там ще років 10 написати. Я не думав, що це буде Атіла, не думав, що це буде гунсько-готські війни, які відбуваються, ці події. Але про масштабний твір я давно-давно мріяв. І в тому році ця мрія збулася на 7 квітня, на Благовіщення я поставив крапку після 5-річної роботи. Які відчуття у людини, у поета, який закінчує свій твір, як ви кажете, коли ви ставите крапочку, коли 5-річна або багаторічна взагалі робота, ось так от вона завершується. Це полегшення чи навпаки? Я зустрічне запитання. Жіночка, яка народжує дитину, вона яке почуття має? Полегшення? Звичайно, радість. Що полегшення і радість. Радість, так. От те ж саме в мене. Це моє дитя. Я хоч чоловік, я не можу народити дитя, а я в образному кажу, чи я міг народити свій твір. І це мене вийшло дійсно як моє дитя. Це було дійсно і полегшення, і радість, і, скажу навіть, щастя, що Бог дав. Я на себе не притягую, що це моя заслуга. Я ніколи це не пишу. Навіть в передмові я пишу, що твір цей мені допомагала писати любов. Цей твір мені допомагала писати любов. Любов до своєї рідної землі, до України. Це вона надавала мені наснагу та натхнення. Це вона відкривала мені ті засіки генетичної пам'яті на дбанні усіх наших пращів. Допомогла почути їх далекий відголос гомін, пропустити через своє серце чи свою душу і відтворити в слові, в поемі Атіла. Як красиво. А загалом ваші поціновувачі вашої творчості – це наші земляки, це луганчани, це мешканці Донецької області. А скажіть, саме для Донбасу ви щось писали? Є в у вас у творчому доробку щось таке, що написане саме для нас? Ну, по-перше, якщо ви сказали поціновувачі на Луганщині, я вперше на Луганщині. І скажу, дуже, дуже вражений, як реагують. Ви знаєте, в мене таке враження, як донещодавно у нас була книжкова толока в Маріуполі навесні. Рано навесні була толока. І що мене вразило? Я в багатьох книжкових фестивалях, форумах, учасник, да, книжкових толоках, і починаючи Київ, Львів, і Черкаси, і Полтава, і Житомир, і багато-багато інших міст. Але коли я був в Маріуполі, я був вражений, що таке було оцю толоку можна порівняти було тільки з Львівським форумом книжковим. Було маса людей, і що характерно, народ ішов, ну, валом валив на цю толоку.
І таке враження було, що вони спраглі до всього українського, спраглі до всього духовнього. Да, місто все-таки російськомовне. Але ви знаєте, я спілкуюся, я можу прийти на російську мову, але зараз я спілкуюся тільки українською мовою. Якщо дійсно тільки росіяни, які дійсно не розуміють українську мову, я тоді спілкуюся російською. А так я більше спілкуюся українською мовою. І маріупольці, ви знаєте, вони як зачаровані слухали мене. Навіть таке враження було, що вони дивилися не тільки на очі, а й на губи. І як я розмовляв, вони слідкували за моєю вимовою. А тоді ставало диво. Вони різко переходили на українську мову і на чисті українські мови продовжували спілкування. І я скажу це, чому так? Я задавав запитання, чому ж так? Чому якраз в Маріуполі таке була така реакція, позитивна реакція? А потім згадав, так, це ж місто було окуповане. І яку частину, там місяць-два воно окуповане, воно вже ковтнуло того руського міру, вони зрозуміли різниці, руський мір і Україна, і вже така була позитивна реакція. Я думаю, що така реакція, і зараз я бачу, відчуваю, хоча це тільки-тільки почалася книжкова толока, але там за дві години перед презентацією я при спілкуванні це відчув, і увага ваших колег-журналістів, вас особисто, це мене вражає. Я сподіваюся, що вас вразить і Сєвєродонецька книжкова толока майже так само, як і Маріупольська. Дуже б хотілося, щоб так сталося. Вже реакція така, однозначно. І ваші земляки, і спілкування, якраз паралель можна вести порівняно з Маріуполем один до одного. А відношення ваше продовження запитання, чи про земляків я пишу, писав і доволі гострі твори. Зараз нема в мене книжечки «Долоні сонця». Там доволі багато не тільки там політичних творів, а все-таки духовного напряму. І твір такий, один з творів, який я написав російською мовою на відповідь, на зауваження моїх земляків, а я на той час проживав в Горлиці, сказали, а чому ви не пишете на русском язикі? Або «говорите по-русски, ми не понімаємо». Я тоді казав, люди добрі, а це не було на презентаціях, я проводив презентацію українською мовою. Я сказав, ну ви зрозумієте, що я можу вільно перейти на російську мову, але твори я все-таки буду писати, читати українською мовою, тому що вони в основному написані українською. А зразу паралельно зразу переклад я не можу, це не, ніхто б не зробив. Зразу автоматично читати, робити переклад ще в віршованій формі, це неможливо. Але той твір, який називався «Воскрешення», я написав, який звернутий до моїх земляків, я написав російською мовою, цілеспрямовано. Не дивлячись на те, я тоді казав, що ви, хоч ви кажете, що ми не розуміємо, я думаю, що ви кривите душею, ви розумієте. Хоч ви можете не говорити українською мовою, а розуміть, ви розумієте, так що ви кривите душею. Але той твір все-таки написав російською мовою, але в передмові я написав умову для себе, що обов'язково зроблю переклад на рідну мову. І дійсно, через тиждень я зробив переклад на рідну мову, назвав її «Воскресіння». Дякую, пане Миколо, за вашу активну громадську позицію і за ці чудові книжки, які всі ми маємо змогу читати. Нагадую всім нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися із поетом Миколою Джемілем. Так. Як це ваше? Гарно, що не шершень, як казали ви на початку. Джміль все ж таки звучить краще. Дивіться далі «Донбас Лайт», буде ще багато цікавого.